Акторським талантам немає меж. Ахтем Сейтаблаю став манекенником. А Катерина Кістень виявилася вправною співачкою. Нові здібності популярних акторів ми відкрили на церемонії вручення театральної премії. Віват лицедії. Найяскравіші актори та режисери зібралися на церемонії вручення театральної премії «Київська пектораль». Новий театр на Подолі зустрічає гостей. Вітаю. Сьогодні в тебе почесна особлива місія. Ти ведучий церемонії «Київська пектораль», продовжуєте відкривати в собі різні грані таланту. І нещодавно стали обличчям чоловічої колекції Андретана. У зйомці були задіяні моделі, ви такий чоловік, навколо пристрасні дівчата. Як взагалі почувалися у такій новій для себе ролі? Незвично, треба сказати, було хвилююче, тому що я взагалі не розумів, яка з мене модель. Але треба сказати, що Андре дуже класна атмосфера на майданчику. В нього дуже класна команда. Він сам дуже комунікабельна людина. А те, що стосується моделей, не знаю, це була робота, і тому, крім того, що треба включатися в роботу і виконувати завдання Андре та власне фотохудожника, нічого не було. Погоджувалися з усіма варіантами вбрання, які пропонував Андре. Тому що смак Андретана, він дещо інший, ніж ваш смак. І те, як виглядає, як правило, Андретан, як виглядаєте ви, це... м'яко кажучи, по-різному. Мені здається, що Андретан, по-перше, перед тим, як запрошувати мене, він провів, мені так здається, власну таку домашню роботу і, мабуть, зрозумів, що саме буде мені личити, посувати. Так. Так там були деякі такі речі, доволі обтягуючі і так незвично для мене. Олена Шептенко, ваша партнерка по танцях зірками, зовсім нещодавно розповіла нам про те, що про свою вагітність дізналася ще на проєкті «Танці з зірками», коли ви з нею працювали. Мабуть, другій людині, кому вона про це розповіла, спочатку чоловіку, а потім своєму партнеру, тому що партнер мав знати про цю таємницю. Це саме класне, це саме святе, що може відбуватися з жінкою. І мені так здається, що жінка в цей період, вона стає ще вродливішою. Але Олена Вікторовна не з тих, хто там себе жаліє і якось там викладається на 50%. Тому мені здалося, що вона іноді сама забувала про свій вже незвичний стан. Не злякалися ви, коли дізналися, що партнерка вагітна? Чи не було бажання відмовити Олену від подальшої участі? Вона одразу сказала, ні, ми будемо продовжувати. Це не хвороба, я почуваю себе добре, тому давай будемо працювати. І мені навіть здалося, що вона працювала вдвічі більше, аніж до того. Догралися? Серед номінантів премії Богдан Бінюк, Катерина Кістень та акторка-дебютантка Вікторія Муштей. Сьогодні ви серед номінантів. Номінація «Кращий акторський дебют». Запрошуємо піднятися на сцену цьогорічніх претендентів. Вікторію Муштей, роль Марлі у виставі «Бійцівський клуб». І, напевно ж, ви особливо сьогодні вбиралися, збиралися і відповідально поставилися до цієї події. Звичайно, це так. Це дуже хвилююча подія, насправді, бо я тільки закінчила університет минулому році, а цього року вже такий сюрприз. Незважаючи на те, що ви тільки закінчили вчитися, вас позаду вже немало ролей у серіалах, в кіно. А є якісь ролі, про які ви мрієте? Це, по-перше, Маргарита. І, по-друге, це Медея Еврипіда. Це мої мрії, я сподіваюся, що це збудеться. Чи багато друзів в акторському світі? Тому що, насправді, у кожному театрі, за лаштунками, так скажімо, акторки одне одну недолюблюють. Через те, що комусь дісталася головна роль, комусь другорядна. У мене є друзі-актори. Так сталося, що в нашому театрі більше чоловіків, більш чоловіча трупа, тому і мені легше спілкуватися з чоловіками, тому все складається. Склалося так, як треба. У нас немає закулісних інтриг саме в нашому театрі, але, в принципі, я
стикалася з цим. Це абсолютно нормально у цій сфері, це особливість професії. Катерино, сьогодні ви номіновані за другорядну роль, але є у вашому репертуарі також і головні ролі. Серед них роль у дорослій виставі, яка має назву «Місто сонця». У цій виставі на сцені ви оголюєтеся. Ми репетировали цю роль в два состава. І другий состав – дівчина, яка намного младше мене, і вона більш така екстремальна в своїх рішеннях. І іменно в момент, коли вона знаходилась на сцені, і режисер вдруг сказав, а чому би не зробити так, вона взяла і зробила це. І я, сидя в залі, глядя на неї в цей момент, поняла, що в якийсь момент мені теж прийдеться це повторити. Мені кажется, в театрі це зробити проще, тому що театральний світ, він якраз максимально з'їдає всю органіку твоєго тіла, і воно виглядить як більше силует, і там ніяких таких нюансів, які могли би тебе смутити, вони якраз відсутствують. В кіно крупний план, можливо, може як-то смутити. Здесь все намного естетичней. Чи не комплексували у порівнянні з молодшою акторкою? Було два коментарі мужчин, которые сказали, это впервые за всю историю, когда женщина на сцене оголилась, и это было красиво, и это не вызывало сомнений и вопросов, зачем вы это сделали. То есть это был мужской комментарий, и я считаю, что тогда все в порядке. А как хлопец ваш поставился до всего эксперимента на сцене? Ну, я в этот момент одна на сцене, никто ко мне не пристает, поэтому, я думаю, ревновать не к чему. Не так давно на одне з телевізійних шоу ви прийшли у якості учасниці. І виявилося, що ви гарно співаєте. А потім виявилося, що у 90-х ви брали участь у конкурсі «Червона рута». Той самий конкурс, звідки пішла половина українського шоу-бізнесу першої формації. Перед нами могла б стояти Катерина Кістень, зірка естради. Така, як Ірина Білик чи Наталя Могилевська. Вони теж колись виступали на «Червоній руті». У вас були плани кар'єри не акторської, а співочої? Я всю життя мечтала бути певицею. Це моя нереалізована мечта. І тоді на конкурсі вона плавно оборвалася, благодаря Поплавському, який буквально з перших нот моего выступления поблагодарил меня и отправил меня за кулисы. Все равно конкурсы — это всегда какой-то большой экстрим, и там никогда не проявишь свои способности. Хотя вот благодаря этому конкурсу вообще узнали, что я пою. Это для меня безумно радостно, и у меня есть большая надежда. Может быть, меня все-таки позовут в какой-то мюзикл.